На сьогодні дитячі садочки не працюють, що дуже бентежить батьків, яким доводиться брати своїх дітей з собою на роботу. Тим паче, що нині установи та підприємства в умовно безпечніших регіонах нашої країни відновлюють свої звичні графіки роботи. Тож питання, коли відчиняться дитячі садочки, з кожним днем набирає актуальності. В управлінні освіти кажуть, дитячі садочки відчинять, однак коли ж саме? Точної дати не кажуть. Бо ж в умовах воєнного стану відчинити для дітей дитячий садочок – непросте завдання. На подвір'ях дошкільних закладів нині не почуєш дитячого гомону. В групах пусто, лише персонал приходить на декілька годин, щоб підтримувати чистоту і порядок. І так від початку повномасштабної війни. Однак, паралельно з відновленням роботи установ та підприємств, у батьків дошкільнят назріває питання, коли ж садочки відчинять. І на сьогоднішній день батьків хвилює не скільки освіта дітей, дошкільна освіта, скільки момент догляду за дітьми дошкільного віку. Велика кількість людей, які зайняті в роботі критичної інфраструктури, вичерпали власне свої відпустки, вичерпали можливості дідусь, бабусів вивозу дітей. Тому будемо говорити про те, що на сьогоднішній день актуалізація цього питання абсолютно закономірна. Одначе, не все так просто, кажуть в управлінні освіти. Найперше – це температурний режим, адже фактично з березня приміщення не опалювались. Наступне – питання евакуації дітей в разі сповіщень про небезпеку. Ще одне – куди евакуйовувати, оскільки багато із споруд не мають бомбосховищ, які повинні бути забезпечені каналізацією, водою і вентиляцією. До того ж, вихованці садочків – це маленькі діти. Тож варто прорахувати, скільки на одного дорослого має бути дітей, щоб здійснити оперативну евакуацію. На переконання Тетяни Соломіної, дозволити єдиним підходом роботу усіх закладів дошкільної освіти неможливо. Як можна єдиним підходом дозволити роботу закладів дошкільної освіти, враховуючи, що один із закладів дошкільної освіти знаходиться, наприклад, в прикордонні з Польщею, це або Устилуг, або Поромія, або Нововолинськ. І закладами дошкільної освіти, які перебувають наближені до білоруського кордону, засновник, яким виступає орган управління конкретної громади, має чітко розуміти безпекові умови, які на сьогоднішній день є найголовнішими для того, щоб відновлювати роботу закладу дошкільної освіти. Тож освітяни вважають, що спочатку потрібно створити комісію, в яку входитимуть представники Держпродспоживслужби, ДСНС, медиків, поліції, освіти. Вони, власне, мають оглянути приміщення і визначитись, чи загалом відповідає той чи інший навчальний заклад усім безпековим параметрам. Як повідомили в обласному управлінні освіти, на сьогодні відкриття садочків найактуальніші в тих містах, де є об'єкти критичної інфраструктури. Це Володимир, Коваль, Луцьк, Нововолинськ. І якщо, наприклад, у Володимирі, перевіривши стан укриттів, наважились відкрити два садочки, то у Луцьку це зроблять після того, як відповідна комісія перевірить їх за параметрами безпеки. Комісія має обійти заклади освіти. Чи будуть ці заклади освіти відповідно належним чином пристосовані для того, щоб безпекова ситуація була на 100% рівні? Тому що це є малі діти, їх дійсно непросто і спустити в підвал, чи підвальне приміщення, чи в укриття, чи в захисну споруду. Правильніше має бути, це не має бути просто укриття чи підвальне приміщення. Це має бути захисна споруда, відповідно належним чином зроблена. Має бути відповідно водичка, має бути каналізація, має бути обов'язково вентиляція примусова і так далі. І тому тут не так просто, адже заклади освіти свій час будувалися без врахування відповідних таких вимог. З наступного тижня вже почнуть об'їжджати луцькі дошкільні заклади. Як додав Віталій Бондар, нині готується розпорядження щодо створення такої комісії. Після того і вирішать, які садочки будуть відчиняти, а які – ні. Оскільки не за горами літо, то цілком можливо, що відчинять декілька чергових дитячих садочків. Найголовніше, аби в них дітям було безпечно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.